Привіт, дорогі друзі! Я дуже вражена тим, скільки уваги ви мені приділили, і дуже вам дякую. Дякую найперше за всі ваші коментарі, приємні слова в мій адрес. Дуже вам дякую, мені дуже приємно це чути. І сьогодні я вирішила подарувати вам теж пісню. Мені хотілося, направду, щоб цю пісню почули, бо це не є така дуже популярна пісня. Я її мала честь заспівати. Мене запросили, коли була виставка «Ізраїль передавав Україні, дарував колекцію картин» від об'єднаних професійних художників Ізраїлю. І було таке ціле дійство. Це дійство мало назву «Перехрестя культур Україна-Ізраїль». Я навіть знайшла плакат. Ось такий у мене залишився на загадку про цю виставку. Я мала честь там заспівати, і для того, щоб зробити приємно від України для Ізраїлю, я вирішила вивчити пісню на івриті. Це був для мене такий виклик, бо іврит, скажімо так, трошечки для мене така мова, якої я взагалі не знаю, і мені було трохи складно. Але пісня вийшла на славу, і я отримала позитивні відгуки, і за це дуже дякую, що ця пісня потрапила на радіостанції Ізраїлю, і я б хотіла сьогодні її для вас заспівати. Я надіюсь, вона вам сподобається. Ora
За те, що слухаєте мене, бажаю вам всім приємного вечора і гарного прослуховування приємної і спокійної музики. Люблю, цілую, дякую за коментарі і за вашу увагу. Дякую.